І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Веселімось, людоньки, на людях. Хай мале млен свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов оскол. Нічого, все це вирівнює смерть. Хай буде все, пробачено, пробачено. Хай буде все, пробачено, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Це досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. От так, як є, може бути гірше. А може бути зовсім зле. А поки розум от біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабла. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай мали млин свою одвічну дерть. Застряло серце. Нічого, все це вирівнює смерть. Хай буде все небачене, побачене. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить. Принаймні рік прожити, як належить. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за авто. Я на кожен день нашого життя. Нам варто жити кожним днем. Не ждати омріяної дати. Горіть сьогоднішнім огнем, бо завтра може і не стати. Тому бажаю усім ось прислухатися. Єдине, що від нас ще залежить, свій вік прожити, як належить. Дуже подобається мені пустинка. Мій твором є записки українського самочачева. Це як історичний, так і біографічні твіри, він уособлює саме історію незалежної України. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька прийшли. Дуже подобається мені пустинка. Я побажав би їй всього доброго, здоров'я на довгі роки. І без сумніву радувати нас кожного ще хорошого своїми творами. Ну, і дай Бог, це наш живий клас. Невпинного натхнення, продовжувати творити і тривалого, довгого, щасливого життя. Щастя, здоров'я, що ж була світ. Да, що мене багато писала, творила. Я вже хотіла з нею зустрітися, це була, напевно, найкраща, найреальніша якась зустріч в моєму житті. І хотілося побажати їй далі творчого натхнення. І просто всього найкращого в житті, щоб в неї все збувалося і в її творчості. Добрих років життя, творчого натхнення та здоров'я.